24 лютого в 5 ранку мені подзвонила мама. Я собі спокійно, мирно спав. Дзвонила мама і сказала: ти бачив новини, там обстрілюють українські міста. Не знаю, я не можу навіть пояснити свої відчуття. Немає ніяких сумнівів, що це напад на Україну, напад на свободу людей. У мене одразу почали мозок працювати на те, що я маю робити і що я можу зробити. Мене звати Сергій Присяжний, я граю, співаю в групі «Моторола» в мирний час. Зараз знаходжусь у Хмельницькому. Я, спілкуючись з друзями, дізнався, що є така необхідність допомагати армії, допомагати нашим хлопцям. І, відповідно, з перших днів ми з друзями, з колегами і з музикантами збираємося в одному з комунальних підприємств міста Хмельницького і займаємося заготівлею дров для лазні, для потреб на блокпостах, для потреб наших військових. Ми збираємося зранку, приймаємо транспорт з лісом, розвантажуємо, колемо і збираємо, складаємо ті дрова, які потім використовуємо. Наша справа – закусити губи, працювати на містах і чекати, коли наші хлопці дадуть їм люлей і буде перемога наша. Україно, батьківщино, ти зав'яжеш з ворогом. У мене є друг, його звати Ігор. Його батько відсидів в таборах радянських 32 роки. Його ім'я Мирослав Кривонос-Симчич. Син записав на телефон, як батько співає, і передав мені. Вони з цією піснею йшли на бой. Записав і виклав цю пісню на підтримку бойового духу наших хлопців. Тримаємо, тримаємо стрій, тримаємо оборону. Добровольці до шляху.